Що ж, це друга година ток-шоу «Код інформації». Ось про що на початку. Олександро, ти ж вчора була у Київраді? Так, ти знаєш, вперше в житті побувала в кулуарах нашої Київської міської ради. Було дуже цікаво. Я бачив, Віталій Кличко був із квітами. Що сталося? Жарти були, що це нібито тому, що вчора було 100 днів, як не працює система паркування в місті. Але насправді це дійсно жарти, але про паркування це не жарт, ми про це поговоримо. Просто, можливо, є така традиція когось вітати з квітами, наприклад, коли в депутатів день народження. Можливо, і так. Що ж, будемо з цим розбиратися і з парковками, і не тільки. Про все будемо говорити з нашою гостею в студії. Це Лілія Пашинна, депутатка Київської міської ради. Доброго дня. Тепер... Вітаємо вас, пані Лілія. Доброго дня. Так, тепер до актуальних тем. Від червня Київ пережив вже 12 обстрілів. Ворог гатив по столиці крилатими балістичними ракетами, а також шахедами. У більшості випадків повітряні цілі нашим захисникам неба вдавалося збивати ще на підступах до міста. Утім, без влучань по цивільній інфраструктурі не обійшлося. Протягом літа від російських ударів в Києві загинуло 8 людей, поранено 25. Обстріли нагадують нам про те, що питання бомбосховищ залишається актуальним. В якому стані укриття в Києві вивчає комісія міської ради? Вона підготувала проміжний звіт. Депутати пропонують повернути бомбосховища на баланс міста. Почуємо, чому вони вважають, що це потрібно. Те, що я буду просувати через цю комісію, це повернення на баланс тих бомбосховищ часів Другої світової війни і Радянського Союзу, які будувалися в дворах житлових будинків. Оце повноцінні бомбосховища. Вони є. Вони є, але вони колись були зняті з балансу, ними керуючі компанії району не опікуються, на них треба знову звернути увагу, повернути на баланс міста Києва і доглядати за ними. В Києві придатними і нормальними дійсно для людей є менше 10% всіх укриттів, а не 60% як офіційну інформацію. Подають. 1 червня у Києві під час ворожого ракетного удару просто під дверима укриття загинули 3 людини, зокрема і дитина. Вони не змогли потрапити до сховища. Після цього на доручення президента стартувала перевірка. Представники міських і районних служб, поліції і надзвичайників перевірили 4655 укриттів. Стан тільки 15% із них не викликав суттєвих зауважень. 35% виявилися непридатними для користування, а половину потрібно привести до ладу. Із тим, чи можна швидко потрапити всередину, ситуація не краща. Вільнодоступними виявилися менш як половина укриттів. До 21% вхід відкривають упродовж 5 хвилин. Зазвичай черговий робить це по тривозі.
Ось така ситуація із укриттями. Тягнеться вона, загострилася вона, я б сказав, 1 червня, коли стало відомо про ці обстріли, про те, що загинули люди. Здається, так би мовити, знайшли умовно винну людину, яка тепер на лаві підсудних. Чоловік своєї провини не приховував, він каже, добре, якщо ви хочете, якщо я винний, то я винний. Здається, тут це зрозуміло. Але потрібно розібратися, насправді, ось цей 21% укриттів, які відкриваються за дзвінком, це як? Це вони знаходяться на балансі не міста, вони знаходяться в приватних територіях, це якісь будинки приватні, чи це приватні клініки, чи що це. Чому треба комусь дзвонити, аби хтось відкрив укриття? Як на мене, є дві такі концептуальні причини. Перше – це відсутність бажання брати на себе відповідальність. Тому що скрізь в нас законодавством про цивільний захист написано, що це місцева влада. В той же час місцева влада перекладає це на районні адміністрації, на балансоутримуючі, на в кого завгодно. Оця розмита така, вона не є розмита насправді, вона законом чітко передбачена, але, скажімо, бажання тих, хто мав би це на себе брати відповідальність, він від неї ухиляється. А інше – це непослідовність дій. От ми всі говоримо про те, що потрібні укриття, хтось навіть старається їх зробити. Але вчора, наприклад, в програму приватизації з 89 об'єктів 17 – це були підвальні приміщення. Я не є членом комісії власності, і тому побачила це, можливо, потрібно це якось раніше було мені з'ясувати, але я працюю в бюджетній комісії. І коли я це побачила, я я почала з'ясовувати, як так могло в принципі, це статися. Виявляється, документи подавалися в департамент іще в грудні 21-го року, коли не стояла ця проблема. І, в принципі, дійсно хотіли там ті такі закинуті, дуже занедбані приміщення підвальні передати комусь господарювання. Останній там буквально документ зайшов у січні 22-го року. Це був останній. І це дуже чітко видно в тих документах, які ми вчора отримали. І я вже не питання, просто скажіть, вибачте, ми не врахували цей фактор, давайте ми зараз допрацюємо, комісію зберемося, переберемо їх, може десь дійсно є там недостатньо площі, може якийсь там не підійде під укриття, ми тоді його залишимо під приватизацію, а решта просто заберемо під укриття, виключимо їх. Я ставила на виключення безліч раз, тому що вчора була дуже жахлива сесія і дуже довга. Але, на жаль, я змогла виключити тільки 3 приміщення. Це в Солом'янському районі. Чому? Не підтримують депутати. У нас є така більшість, як УДАР, ЄС, Єдність, там, БЮТ. І вони є, я не знаю, чим вони керуються, правда. Точно не здоровим глуздом. Слухайте, під час війни, коли так стоїть гостро питання бомбосховищ, укриттів, якось це дуже ризиковано віддавати на приватизацію підвальні приміщення, тому що це як може на мене, бути це навіть взагалі суперечить здоровому глузду. А є проблема з кількістю укриттів? Я її озвучила. Ось в чому проблема. Дивіться, знаєте, яка не з кількістю. От є центр. Там не було приміщень в Деснянському районі. Там приміщення всі в центрі. Це якраз той центр, де нам укриттів не вистачає. Тобто це потрібно дуже індивідуально дивитися. Десь їх більше, їх десь є менше, але в центрі вони точно потрібні. Інший іще фактор, наприклад, чому вони так закриті, да? Там не всі відкриті. Я сама їздила, там дивилася, коли навіть сталося це з поліклінікою, я передивилася всі поліклініки Деснянського району, перша, все добре. Все добре, вона відкрита, є охоронець, все нормально. Друга взагалі ідеальна, просто зразкове, там навіть від радіаційний був костюм від радіації. Тобто там все є.
Втретє, можна казати, на морозі, що одне приміщення, що друге. Просто мобільний номер телефона, тебе нікуди не пускають. Тобто оце якраз в одне із їхніх приміщень і прилетіло. Там нема, не пускають, не працює. І навіть жителі, мене побачили жителі, кажуть, вони не пускають нас, нам немає куди, нам потрібно бігти там, виходить, або школа, або соцзахист. Але це точно не їхній оцей п'ятачок. Четверте, наприклад, вони готові працювати, але в них так побудовано, що воно не окремий має вхід, а треба пройти центральні двері, потім ще одні. Їм потрібен охоронець, але в них є один лише дядя, і він інколи хоче спати. Їм потрібен ще один. Вони подають заявку на те, щоб їх забезпечили муніципальною охороною. Їм кажуть, нас не вистачає працівників. Хоча у нас зараз 1100, а на цей рік, по-моєму, 1600 має бути. І, тобто по муніципальній варті. Тому можна, скористуюсь можливістю, і запропоную усім бажаючим іти в муніципальну варту. Зарплата, я дізнавалась, нормальна, від 20 тисяч гривень. Якісь вимоги, може, до кандидатів є? Живий, здоровий, відкривати двері. Бачите, дуже просто. Да. Спати під час повітряної тривоги. І трохи не спати. Вони ж там будуть змінюватися, тому якби інколи буде можливість поспати. Але чомусь там не виділяють їм. Я написала запит, це теж дуже смішно. У нас взагалі дуже багато смішних історій. Я їм пишу, чому в поліклініку четверту не дають охоронця. Мені пишуть, тому що її немає в переліку об'єктів, які повинні забезпечуватися охороною. То, мабуть, ж логічно внести цю поліклініку, яка просить, дайте. А хто її має туди вносити, в цей список об'єктів, які потребують охорони? В нас є, називається, відділ соціального захисту при КМДА. Вони затверджували це на Раді оборони. На ТЕБ-ТНС, на радіоборони, цей список. І він повинен поповнюватися об'єктами. Да? Тобто, якщо просять люди, що за вибірковий підхід? В одних є охорона, в інших немає охорона. По школах, наприклад, школи, насправді, ми цим займалися там дуже сильно там це літом минулого року, щоб забезпечили школи, щоб школи запустили, щоб ці були укриття. І так всі зусилля насправді були зосереджені на те, щоб охорона була в школах і якби вона була, але все одно от зараз там виділяють, але їх теж недостатньо насправді, тому що повинні ж бути всі виходи відкриті, там по-різному школи побудовані, дають одного охоронця, вони якось інколи мають змінюватися. Тому таких багато є нюансів, але, як на мене, всі їх можна вирішити, було б бажання. Добре. Що ж, тоді ми продовжуємо обговорення, зараз додамо ще трохи інформації. Протягом червня в Києві стало відомо про скандальні багатомільйонні тендери. У суспільстві сприйняли їх як недоречні під час повномасштабної війни. У соцмережах здійнялася справжня буря. Згадаємо, про що йшлося. Скандали з багатомільйонними тендерами набирають обертів. Доцільність та суми закупівель шокують. Це й барабани для шкільних укриттів, флагштоки за мільйони чи стадіони за десятки мільйонів гривень. Коштовні закупівлі для укриттів першими почали перевіряти депутати Київради і одразу заговорили про тотальну корупцію під час використання бюджетних коштів для бомбосховищ. Після скандалу із барабанами і овочерізками у Дніпровському районі пальму першості прийняв Солом'янський район. Там перевіряли завищені ціни на купівлю гімнастичних матів, дверей для туалетів по 25 тисяч гривень за штуку та лавок на майже 2,5 мільйона гривень. 19 червня киян здивував тендер на закупівлю піску для 7 міських пляжів на 6,5 мільйонів гривень. Але все те – дрібниці порівняно зі схемою, яку вигадали на одному з держпідприємств. Зловмисники просто продали за підробними документами 7 об'єктів, 5 з яких використовувалися як бомбосховища.
бомбосховища. Заробили 24 мільйони гривень. За даними слідства, організували схему двоє мешканців Києва. Один із них – посадовець держпідприємства, підшукував об'єкти. Інші зловмисники підроблювали документи. На цій підставі будівлі переоформили на підставних осіб для перепродажу. Пані Лілія, на вашу думку, ось ця історія з овочерізками, барабанами, чи можна тут от реально по закону притягнути до відповідальності за те, що ось такі абсурдні закупівлі під час війни? Чи це, в принципі, лише з точки зору морального осуду і етичного? Дивіться, я ж не в курсі матеріалів справи, там, кримінальної справи, бо вона, я так розумію, є. Як на мене, ну, я ж кажу, це моя особиста думка, що це було ухилення від постанови 590-ї. Чому? Тому що є певні обмеження, і коли там це для укриттів, то воно кладеться там в другу корзину, це в казначействі, вони так здійснюють оплати. А, наприклад, коли це для музичної школи, то вони там їх кладуть в п'яту корзину, і тоді там оплата надходить пізніше. Як на мене, це такий, ну, мені так здається, що це хтось так вирішив собі прискорити оплату, але да, дуже досить цинічний спосіб. А стосовно іншого, там були і ось ці, їх називають сковорідками, хоча насправді це якийсь універсальний пристрій, який готує все, як мультиварка, тільки, ну, для тільки дуже дороге. Десь близько мільйона гривень воно коштує. 150. Так, потім закупили лавочок звичайнісіньких. Завищення виявили. Завищення катастрофічне. Да, там виявили. Журналісти намагалися з'ясувати, то вийшло, що ціна, оптова ціна однієї такої лавочки приблизно 800 гривень, ще продавець був готовий зробити велику знижку. Я хочу зрозуміти, як це потрапляє в тендер. Дивіться, з логіку хочете зрозуміти, ну, не всім це дано, тому що, ну, окей, добре, це, звісно, зловживання виконавця. Тут, я думаю, ні в кого не викликає заперечень. В той же час у нас же є контроль. Коли виконавець погано виконує свою роботу, повинен включатися контроль. І тоді міняється виконавець. Правильно? Правильно. От ми добивалися, коли заслуховували цей звіт ТКК, в нас департаменти, да, профільні, вони ж здійснюють координацію. Що значить здійснюють координацію? Значить, сидять працівники, дивляться, яким чином проводять тендери районні, там, відділ освіти, там, медицини чи ще чогось іншого. Нікого нічого не засмутило? А я не знаю, чим вони займаються. От я не знаю, ну, чи як вони дивилися. Тому що, наприклад, ну, вам би доручили, ви б сіли там, подивилися і сказали, боже, що це? Але тут такого чомусь не відбувається. Да, як на мене, це значить проблема контролю. Тут вже навіть не настільки питання до виконавців, бо ми розуміємо, що хімічать. Але тут уже питання, як на мене, до контролю. Хто має це контролювати? Дивіться, ну, виходить, відповідні департаменти в КМДА, а керівників цих департаментів – голова КМДА. Зрозуміло. Так, і ще маємо одну тему для обговорення. У столичному середмісті на вулиці Богдана Хмельницького буде нова бруківка. Із бюджету Києва на це піде понад 8 мільйонів гривень. Для мегаполіса з бюджетом майже 70 мільярдів, начебто і небагато. Так би мовити, сума непомітна в усіх розуміннях. Та чи доречно було міській владі витрачати ці кошти на ненагальний ремонт? Я вважаю, що всі гроші мають зараз йти на перемогу. Зараз точно не час на ремонт бруківки. В плані того бюджету, який виділений на ремонт бруківки, то наразі я вважаю, що недоцільно. Не можу сказати, що 100% на часі такі, але є бюджет, мабуть, є його виконання, в тому числі бюджет з ремонту якихось покриттів, асфальтних, тротуарів і так далі. Тому влада ж бачить, що треба виконувати. Звичайно, я так думаю, що якісь екстра позиції, типу облаштування бомбосховища, воно має бути на виділено окремий бюджет. Я вважаю, що в Києві досить багато ділянок дуже складних, де, ну, просто
водії, ті, хто на машинах, вони просто після таких поїздок потребують ремонту і заїзду на СТО. Тут важкувато було з бруківкою. Вже останнім часом перед ремонтом було дуже важко проїжджати. Я взагалі не розумію, чому так відбувається. Я вважаю, що кошти могли б піти на щось більш потрібніше в такий час, в якому живе наша країна. Насправді в Києві вулиці занедбані значно сильніше за вулицю Хмельницького. Вони потребують ремонту і, бодай, елементарного впорядкування. Одна з них – Івана Нечуя Левицького в місцині, що зветься Олександрівською Слобідською. Це Голосіївський район. Чи доцільно нині перекладати бруківку в центрі міста, ми запитали в депутатки Київради Ксенії Семенової. На її думку, краще спрямувати ці кошти на укриття і безбар'єрність. На мою думку, абсолютно не на часі. В нас в місті нічого не робиться, наприклад, в тому безбар'єрності зараз. І водночас із цим відбуваються такі масштабні ремонти доріг по всьому місту, в яких немає необхідності ніякої. Не добудовується ні гілка метро, ні Подільсько-Воскресенський міст. Водночас якісь такі декоративні речі, як перекладання бруківки, відбуваються. Але вже якби навіть і перекладати цю бруківку, то варто було би тоді дотримуватися всіх сучасних стандартів містопланування. На всій протяженості цієї вулиці зробити наземні переходи, зробити нормальні велопереїзди. Ця історія з ремонтом на Богдана Хмельницького схожа на те, як мостили Хрещатик і Майдан Незалежності. Тоді заробили всі, але ж зараз війна. Люди власним коштом відновлюють бомбосховища, а міська влада взялася за бруківку. Будемо розбиратися. Ну, от бачите, хтось каже, що не на часі ремонт, а водії навпаки кажуть, що щоб машину зайвий раз не ремонтувати, не платити, можливо, відверто кажучи, там складно було їздити. Ну, тобто таке спірне питання, але можливо, дійсно треба було б трошки зачекати з ремонтом бруківки на Хмельницького і якось дійсно більше на укриття звернути увагу. Що стосується бруківки на Хмельницького, чесно, я в шоці від ціни. Це в мене перше зауваження. Про 8 мільйонів, там є в інтернеті публікації, що хтось взагалі пише 12 мільйонів. Це доларів. Так. А, це доларів? Це мається на увазі цей весь квартальчик. Mm-hmm. Але річ навіть не в тому. З тим нехай проводять аудит. Я ж не дивилася там обґрунтування. Да? Хоча переложити ті самі камінчики, я не знаю. Тут в іншому річ. Тут не повинні ремонтуватися дороги, поки не міняються мережі. От це те, про що в нас не хочуть говорити. Є дві теми, про які в Києві категорично відмовляються говорити. Це мережі і кладовище. Чомусь ніхто думає, що воно якось саме десь звідкись береться. Ні, не береться. І перед тим, як робити дорогу, потрібно міняти мережі. Вони всі застарілі. Вони в центрі. Вже скрізь. Це все встановлено там в 60-х роках. Ми цим користуємося, що ми дітям своїм залишимо. Ладно, ми ще покористуємося, дітям ми що залишимо, їм все треба буде переробляти. А для чого так зараз ці гроші закапувати? І це раз. А по-друге, те, що я бачила, то там немає оцих вимог по безбар'єрності. Там такі бруківки. Хочете, я вам розкажу. Я по інклюзію, про те, щоб люди на візочках так на візочках. Тут дитину навіть на візочку ти провести не можеш. В тебе там максимум в парку біля дому. Це не добре і не нормально. Хочете, розкажу вам історію про безтолковість. Жила вона в КМДА, і вона з кабінету в кабінет переходила. Вчора, наприклад, ми ще приймали, створювали департамент запобігання корупції. Це вже Кабінет міністрів зобов'язав, щоб був орган, який би контролював, і щоб не було таких страшних випадків, якщо декому совісті не вистачає. Але не все так просто. Доручення було військовій адміністрації. І за положенням
Департамент створюється при КМДА, призначає і звільняє керівника департаменту мер. Він керівник департаменту підконтрольний і підзвітний меру. Ви вірите в те, що буде об'єктивне прийняття рішення? Я думаю, що наше питання віри тут взагалі не має ніякого значення. Ну, я ні. Добре. І взагалі, дивіться, якщо є таких три поняття, це ж не даремно придумали законодавча, виконавча і судова гілка. Тому що повинні це не, ну, там, не особисто, не до якоїсь там особи, да, претензії. Воно з самого початку приречене на зловживання. Якщо поєднуються оці три складові, у нас приймає рішення Київська міська рада на чолі з ким? З мером. Виконавча гілка влади – це типу КМДА, хто її очолює, посаду поєднали з мером. І контроль там же. Ну, тобто воно, їх потрібно розподіляти. Не може там бути нічого толкового. Ну, я так розумію, проблема розподілення не може бути виконана через Конституцію? Ні, неправда. Такого не. А що в Конституції написано, що КМДА має очолювати мер? Ні, не написано. Майже так і написано. Ні. Ну, тлумачення Конституції говорить про те, що його призначають. Ви хочете сказати про рішення Конституції? Я можу розказати. Ви хочете сказати про рішення Конституційного суду, яке приймалося у 2003 році, де рекомендовано, щоб це займала одна особа. Проте закон про Київ і саме ця стаття, вона були прийняті в 2010 році. Після рішення Конституційного суду, де чітко розмежовується голова КМДА і мер. Ці посади не є поєднані. То чому, відкрити, будь ласка, закон, статтю 10. В чому ж тоді зараз проблема? Я не знаю. Так. То не мої повноваження. Так, я ні в якому випадку би не поєднувала ці всі три речі. Ну, насправді, поки що відбувається так, поки що в нас фактично, ну, не те, щоб вони поєднані, але, ну, якби так воно виходить, що одна людина виконує всі ці функції. Поки що так, і, ну, подивимося, можливо, щось буде змінюватися, але... Будемо дивитись, нам насправді є на що дивитися. Так. А давайте ще от про Бруківку ще подивимось невеличкий сюжет. Наші журналісти побували на місці ремонту дороги на вулиці Богдана Хмельницького і побачили, як триває ця робота. Пані Лілія, що от ви побачили в цьому відеоряді? Ну, не знаю, роботи я не побачила. Ну, я насправді от проїжджала теж повз Хрещатик, по Хрещатику проїжджала на днях, і так от одним оком так повернулася праворуч, щоб подивитись на Хмельницького. Ну, бачимо, що в принципі, принаймні, стару Бруківку вже зняли. І вона так так охайненько лежить поки що такими кубками я, на вулиці. Чесно кажучи, коли дізнався, що буде ремонт, я вирішив, що я туди їздити не буду просто, та я буду оминати це, принаймні автівку, пішки прогулятися. Якщо чесно, я от в душі навіть радію, що щось робиться. Це, ну, якби, як на мене, добре, що воно робиться. Просто йому ще трошки додати якогось здорового глузду, якоїсь раціональності, а те, що потрібно робити, потрібно, звісно, потрібно. Якщо... Ну, і, звичайно, питання пріоритетності. Якщо ми трошки назад повернемося про комунікацію, я тут з вами погоджуюся в цій частині, що насправді перед тим, як змінювати дорогу, треба думати про комунікацію. Да. Треба лише правильно, це логічно. Ну, так, тому що вони старі, і ми навіть з колегами це обговорюємо, що, ну, все треба змінювати. Але чи є сьогодні можливість у міста та, в принципі, в Україні змінювати абсолютно все? Якщо сьогодні перекласти Бруківку, їм видається, то хай перекладають Бруківку. Чи краще зачекати, поки закінчиться війна,
умовно кажучи, підназбирати гроші, і тоді вже і поміняти комунікацію, і зверху покласти нормальну бруківку. А в нас немає проблеми з грішми. Чому? Тому що в Києві великий бюджет. В Києві бюджет дуже достатній. А це навіть зараз і в інших місцях він став більшим. Чому? Тому що ПДФО, дуже велике ПДФО. Зараз ПДФО – це податок з доходу. Добре, вибачте. ПДФО – це податок з доходу фізичних осіб. Це нас те, багато зарплати платимо. Воюють, да, хлопці. І, виходить, 20% йде до бюджету. Ну, якби з їхньої зарплати. Зарплати військових, вони є великими. Тому значно ПДФО зріс так. Ну, а ми будемо йти далі. І ще обговоримо одну тему. Мільйони гривень витрачає Київ щороку на те, щоб прочистити дощоприймачі. Але після кожної зливи столиця знову і знову тоне. Вулиці буквально перетворюються на річки, підземні переходи і автотунелі стають басейнами, транспорт опиняється у водяних пастках. У Київавтодорі, кажуть, до затоплення найчастіше призводять надторясні опади, з якими дощова каналізація ну просто не може впоратися. Ще така ситуація виникає, бо зелених територій в Києві все менше. В останні два десятиліття активно забудовують місто Київ. А 80% дощових каналізацій проєктували і будували в період з 50-го по 80-й рік. Тому колектори і не в змозі прийняти дощову воду понад норму. Буквально події минулого тижня показали, як затопило Київ, коли просто так по дах автомобілів була вода. І, чесно кажучи, ось такі картини, вони почали з'являтися от в останні оці кілька років. Дивіться, я про це говорю уже відколи я депутат, я про це весь час говорю. У нас не надається належної уваги лівньовкам, звичайним лівньовкам, каналізаційній системі в цілому, тим же самим мережам. От, наприклад, знаєте, скільки в цьому році виділено на лівньовки? Ні. Нуль. Це при тому, що проблема дуже така наочна. Так отож, я ж про те й кажу, ну я ж ну якби як я навпаки хочу, я краще. Чому ми не виділяємо якби на це кошти? Чому ми це не робимо? На прочищення гирла річки Либідь. Це от цей район, де Ocean Plaza, да, її благополуччя цього району залежить від гирла річки Либідь. Знаєте, скільки виділено? Нуль. Чому так? Не знаю, це якась диверсія. Навіть була розпорядження кілька років тому про те, що про реконструкцію каналізаційної системи. А його не виконали. Ну, його не виконали. Я, ну, чесно, була дуже страшно засмучена. Це якраз було, до речі, перед війною, коли робили перерозподіл. Тобто, ні, спочатку воно закладається в бюджет. Ми ж голосуємо насправді за нормальний бюджет. А потім воно не виконується, і вже оце в вересні місяці виходить, перерозподіляється. Того, що там не може бути виконано, типу гроші пропадуть. Я тоді дуже була засмучена, коли копійки ці забирали з лівньовок. З лівньовок забирали копійки. Коли з мостопатона забирали. З року в рік. А куди ж забирали? З року в рік. Ой, ви не повірите. В нас є такий об'єкт, називається Північно-Воскресенський мост. От все йде туди. Такий довгобуд. Та-да. Ну, там не просто довгобуд. Це вже самий дорогий міст скоро буде в світі. Ну, може, вже є. Тому що там ще регулярно переглядається вартість його. Тобто ми потрошки строїмо, але ніякому випадку не можна достраювати. Ми його потрошки строїмо, а потім через пару років коригуємо вартість. Трошки строїмо і знову коригуємо вартість. Там його і чистити вже треба внизу.
Там насправді дуже багато запитань до цього мосту. От якщо повертатися до проблеми з цими лівньовками, чи є можливість їх вирішити? Чи допоможе той бюджет, який закладався на них, першочергово вичистити їх або пофіксити, або зробити так, аби вода не стояла на дорогах, коли йде дощ? Дивіться, якщо є бажання. Нічого зупинити не може. І почистити лівньовки, вони ж яким чином зараз відбувається? Дякую дяді Васі, який це почистив. Але в нього це не є його прямим обов'язком. Є комунальні служби, які мають це робити, правильно? Не прописано на них це в обов'язках. Хто має їм це написати? Це якраз оця програма по цій реконструкції, по такому, не просто листочки позбирати, а по-справжньому її почистити. Тобто це, мабуть, така інженерна більш робота із технікою? Так, тому що наразі воно вже в такому дуже запущеному вигляді. Так, ось тут нам підказують, що Подільсько-Воскресенський міст, будівництво якого триває вже 31 рік. Чи можемо ми розуміти сьогодні причину, чого його не можуть добудувати? Почнемо з того, що це міст без початку, без кінця. Так, він же ж немає. В прямому чи в переносному сенсі? До речі, і в прямому, і в переносному. Так, він же ж з'їздів немає. Тобто там же ж все в судах. Там всі судяться, там немає з'їздів у моста. За землю, за розташування. Да. І яким чином можна було начинати землі? Було будувати, при цьому не мати уже готової землі. Це насправді дуже абсурдне і, я так підозрюю, що незаконне рішення. Просто для Києва це вже такий дійсно символ довгобуду, і як тепер вирішувати це питання із мостом, якого чекають жителі лівого берега? Як вирішити цю проблему? Поки що вдається складно. Дивіться, знаєте, в чому проблема ще? Лівого чекають, а правого ні. Тому що там 4 полос воно переходить на вали в 2. Ми рушаємо далі поки. Учора в Києві було свято, 100 днів, як комунальне підприємство «Київтранспарксервіс» не може вирішити юридичні питання і відновити роботу системи, що збирає гроші за паркування. Про те, що над вирішенням цього питання працюють, писали ще у квітні. Оплату паркування на майданчиках комунального підприємства «Київтранспарксервіс» тимчасово призупинено до завершення юридичних процедур, пов'язаних із оновленням договорів. Зміни будуть відображені у додатку «Київцифровий». Про відновлення оплати за паркування містян повідомлять завчасно. Звертаємо увагу, що інспектори з паркування тимчасово не штрафуватимуть водіїв за несплату паркування. Утім, місто закликає автовласників паркуватись відповідно до правил дорожнього руху у спеціально відведених для цього місцях. Адже за порушення ПДР передбачені штрафи, які продовжують діяти. Також нагадуємо, що на вулицях міста працюють паркувальники-шахраї, які вимагають у водіїв готівку. Про такі випадки треба повідомляти поліцію. Сьогодні вже 14 липня. Спроба заплатити за паркування в мобільному застосунку «Київцифровий» має такий вигляд. До повномасштабного вторгнення кияни щомісяця сплачували за паркування 2-3 мільйони гривень. Тепер же 3 місяці не можуть зробити цього, бо хтось із кимось не домовився. Цікаво, з чиєї кишені докладуть у бюджет міста 6-9 мільйонів. В центрі столиці нині паркування безкоштовне. Ніби добре, водії можуть зекономити. А от бюджет міста втрачає чималі кошти. Причина, як нам розповіли київські депутати, проста. Не підписали вчасно договори і не оголосили тендер. Почуємо докладніше.
У нас було рішення міської ради про безкоштовну парковку не в центрі, на околицях міста Києва. Це було правильне рішення, щоб якось економічно людей підтримати. Але Київрада ніколи не вирішувала робити парковку безкоштовною по всій території міста. Зараз Київ вже втратив 50 мільйонів гривень, які знов-таки мали би піти на ремонти укриттів, наприклад, або на безбар'єрні переходи. Втратив через недбалість чиновників комунального підприємства «Київтранспарксервіс». Вони просто оголошують невчасно тендери, не підписують договори, в нас немає компанії, яка буде обслуговувати ці платежі. Пані Лілія, якось рухається ця комунікація, процедура підписання договору? Чи все воно так завмерло і стоїть на місці? Щоб якось місто отримувало гроші від паркування. Ми розуміємо, класно запаркуватися безкоштовно, але бюджет втрачає. Може, комусь і класно, але я завжди сплачував за парковку. Або шукав те місце, де можна не платити за парковку. Тому що це має бути звичка. Це дуже хороша європейська, американська, західна звичка платити за послуги. А скільки коштувало паркування? Дивлячись, де. В центрі 35 гривень, десь подалі від центру 25. А там, де дешевша парковка, я там і не паркувався жодного разу ще. Ну, навіть 35 гривень не такі великі гроші. Тут ще потрібно пам'ятати про евакуатори. І те, що, дивіться, насправді у нас там дуже складна ситуація. І в мене таке враження, що вони думають, що вони безсмертні в цьому «Київтранспортсервісі». Бо те, що тендер вчасно не провести, це ж відповідальність, це ж втрати. Це ж втрати бюджету. А інше питання ще евакуаторів. У нас насправді тільки 6 евакуаторів є, які належать місту. Решта – це все приватні евакуатори, це 60 евакуаторів. І коли людина сплачує штраф, фактично штрафа там 340 гривень, решта все – це послуги за евакуацію 1250 і 130, по-моєму, за зберігання транспортного засобу. Так? Це чисто, щоб забрати. Тобто фактично 1500 гривень кожна машина віддає в приватні руки. Просто такий ринок, на якому хтось заробляє. І чому це віддається в приватні? Для мене питання, для чого так робити, чому це віддається в приватні руки? Можливо, проблема в тому, що ми часто говоримо про те, якщо керується щось державою, то з'являються корупційні схеми. Хтось з кимось буде домовлятися, комусь давати хабарі, аби машину не відвозили. Це чисто місцева історія, це не про державу. Я розумію, що це місцева історія. Але якщо є приватна компанія, яка надає послуги з евакуації, і місто укладає з нею договір про співпрацю, так це працює? Так, ми ж з цієї евакуйованої машини отримуємо 340 гривень. Все решта це отримує приватна структура. То чому тоді не розірвати? А 250 гривень, це ж може з Житомира можуть привезти за таку суму. То чому тоді не розірвати цей договір і не закупити евакуаторів і самим цим займатися? Дивіться, це питання точно до «Київтранспортсервісу», це їхнє таке вольове рішення. Більше того, там ще, якщо подивитися на фірми, які виграють тендера, їх ж небагато. Фактично одна і пов'язані з нею. Зараз я скажу, як називається, 777. Насправді, купити 60 евакуаторів – це не дуже дешево. Я тому і не думаю, що дуже багато є фірм, які можуть купити 60 евакуаторів і надавати послуги. Тому кількість фірм мене не бентежить. Однозначно вигідніше, ніж от таким чином віддавати ринок. Або купити евакуатори і на цьому заробляти, або взяти в оренду. Але, дивіться, з приводу заробляти, тут теж така історія. Наскільки мені відомо, наразі там більше 400 скарг, бо вони готують колективний позов. Жителі міста Києва, фізичні особи, в яких незаконно їх забирали. В яких незаконно. Вони оскаржують сам факт цієї евакуації, так.
Тому добре. Тут теж потрібно... Ми ще повернемося до теми евакуаторів. Зараз долучимо до нашого ефіру Тараса Жовтенка, експерта із міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва. Отже, пане Тарасе, добрий день. Добрий день, вітаю вас. Так, ми тут хочемо з вами поспілкуватися на тему безпечного Києва. Яким він має бути, на вашу думку? Що для цього повинна або може зробити місцева влада для того, щоб зробити його безпечним? Чи можливо запровадити систему якогось відеоспостереження, аби Київ був як на долоні, і поліція, органи влади бачили, де і як скоюються правопорушення? Можливо, осучаснити систему оповіщення, чи вона і так достатньо сучасна? Що можна зробити, як покращити? Ну, ви знаєте, коли ми говоримо про те, щоб зробити безпечнішим, наприклад, місто Київ, або безпечнішим будь-яке інше місто України, в першу чергу ми повинні відштовхуватися від того, а від чого саме ми хочемо убезпечитися, да? Тобто, які є актуальні загрози для конкретного міста, для конкретного регіону, наприклад, так? І, відповідно, розуміючи, від чого ми захищаємося, розуміючи, які на сьогодні є актуальні загрози для конкретного міста чи для конкретної області, ми, відповідно, можемо розуміти, яких заходів потрібно вживати для того, щоб фактично бути в безпеці. Зрозуміло, що тут є кілька якби шарів, да, цієї проблеми, кілька рівнів. Це рівень такий загальнонаціональний, глобальний, тобто всі ті загрози, які пов'язані безпосередньо з війною, так? Тобто це, в першу чергу, загрози ракетних ударів і, відповідно, те, що з ними пов'язано, тобто, відповідні системи захисту, відповідні системи оповіщення громадян, звичайно ж, відповідна система укриттів, яка має бути доступна громадянам, відповідним чином обладнана і, громадяни теж повинні бути поінформованими повністю про те, де які укриття є, в якому вони стані і так далі. Якщо ми говоримо про інші загрози, пов'язані з війною, то це діяльність тих самих російських спецслужб. Тут ми приходимо до рівня роботи правоохоронних органів, так, в конкретних містах, в конкретних регіонах, їх взаємодія зі спецслужбами. Ми розуміємо, що в даному випадку Київ в будь-якому в будь-якій ситуації, в будь-яких обставинах він є пріоритетом з точки зору інтересу нашого ворога, тому робота правоохоронців в даному контексті вона має бути посилена в першу чергу в цьому самому напрямку. Так? І ми розуміємо, що вони тут без взаємодії з контррозвідувальними інституціями нашої держави теж якби не можуть до кінця виконувати свої функції, так? І відповідно захищати нас в цьому контексті. І зрозуміло, що є ще певні соціальні моменти, які стосуються життя кожного міста, в тому числі міста Києва, тобто того, як наскільки, скажімо так, ось цей рівень загальнонаціональних загроз, він впливає на морально-психологічний стан громадян і мешканців міста, наскільки це може загострювати певні криміногенні тенденції, і ці моменти, їх теж потрібно відстежувати вже завдяки розгалуженому інструментарію правоохоронної системи, ті самі вуличні камери спостереження, ті самі патрулі, патрульні екіпажі, які мають мати додаткові завдання, скажімо так, да, аніж патрулювання звичайно в мирний час. Я думаю, що ці моменти всі відпрацьовані. Єдине, що ми розуміємо, що динаміка всіх цих загроз, вона постійно міняється. І найголовніше це те, щоб, керівники відповідних безпекових інститутів і, відповідно, керівники міських органів влади, вони теж за цією динамікою слідкували і відповідним чином коригували свої дії, свої рішення. Можливо, приймали додаткові рішення, яких потребує конкретна ситуація, для того, щоб з одного боку забезпечувати цю безпеку, з іншого боку, для того, щоб містяни розуміли, що і місцева влада, і місцеве керівництво правоохоронних органів, тримає руку на пульсі і може і вміє адекватно відреагувати на ситуацію. Що ж, пане Тарасе, дуже дякую вам за таку цікаву і дуже доцільну відповідь. Завжди чекаємо на ваші включення в нашому ефірі, а може якось і в гості приходьте. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Тарас Жовтенко, експерт із міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва. Ми йдемо далі.
І, можливо, найдивніша ініціатива, про яку говорять в кулуарах Київської міської ради, це намагання однієї поліцили перейменувати Петрофлотський проспект на проспект Європейського Союзу або проспект ЄС, що відповідає абревіатурі назви однієї поліцили. Насправді ж вулиця ще 100 років тому вела до військового аеродрому, де потім з'явився аеропорт Жуляни. Тобто навряд чи ця вулиця може таким чином символізувати шлях до Європейського Союзу. Але в поліцили вирішили вдатися до політичного неймінгу і навіть влаштували рекламну кампанію на підтримку власної ініціативи. Ось така цікава історія. До речі, я виріс на Солом'янці, жив я на вулиці Курській, яка тепер називається Генерала Воробйова, і впирається в Петрофлотський проспект, де знаходиться, що правильно, посольство Російської Федерації, яке зараз погано виглядає. Що там з перейменуванням Петрофлотського проспекту? Що це за ініціатива і для чого? Чергова, абсолютно абсурдна ситуація, тому що він взагалі не повинен перейменовуватися. Він не підлягає перейменуванню по закону про декомунізацію. Тобто ніякої радянщини в цій назві немає? Немає. Немає, зовсім немає. Проте в силу того, що в нас з'явилося нове таке об'єднання там удару ЄСу, таких політичних якихось сил, амбіцій. Ви так кажете нове, ну вони геть не нові. Погоджуюсь. Але от пішли їм якби на зустріч і вирішили задовільнити цю забаганку і навіть винесли на голосування. І навіть тоді Повітряно-Флотський виграв. 19 тисяч киян проголосували за збереження назви. Тобто не Повітро-Флотський, а Повітряно-Флотський. Да, це приведення до української транслітерації. Але ця процедура, це не потрібно голосувати. Ця процедура просто відбувається. Рішенням комісії з перейменування все. Але вже навіть в такий спосіб. І на попередній сесії вони, звісно, це винесли, провалили. Успішно поставили зараз на повторне вчора і знову провалили для того, щоб вносити наступну пропозицію, це Європейського Союзу. Хоча, ми ж не проти там Європейського Союзу і за проспект перейменування проспекту Правди проголосували на перейменування його на Європейський Союз. Бажання їхнього лідера цю вулицю перейменувати і все. Я думаю, тут кияни скажуть своє слово і обов'язково висловляться і в підтримку тієї назви, яку вважають за потрібне. Тому що кияни повинні мати найбільший голос у своєму місті. Пані Лілія, ми вам дякуємо. На жаль, наша з вами ефірна година добігає кінця. Дякую. Нагадаю, що гостею другої години ток-шоу «Код інформації» була Лілія Пашинна, депутатка фракції «Слуга народу» в Київській міській раді. Дякую. Дякую. А ми дякуємо вам, що протягом цих двох інформаційних годин ви були разом з нами. Лише достовірна і перевірена інформація. З вами працювали я, Олександра Ширко, Дмитро Пустовіт. Далі в ефірі проєкт «Траєкторія» з Андрієм Булгаровим та Надією Лірою. Залишайтеся з Ukraine World News. Бувайте!